Бойовий гопак «Українці» з Чикаго з танцювального ансамблю «Громовиця» зібрали 16 тисяч доларів для бійців у зоні АТО. Красу національного танцю продемонстрували в рамках параду до Дня подяки. А на зібрані кошти придбали теплий одяг та броньований автомобіль для одного з добровольчих батальйонів, який воює на Донбасі. Кажуть, станцювати на підтримку української армії – це найменше, що вони зможуть робити для своєї історичної батьківщини.